Наталія Рижкова, викладачка Миколаївського коледжу транспортної інфраструктури, координаторка ініціативи «Місто Сонця», бере участь у програмі «Активуй енергію» від Міжнародної кліматичної організації 350.org. Доброго ранку. Вітаємо. Вітаємо в нашій ранковій студії. Сьогодні у нас така актуальна тема, будемо розглядати її. А саме, давайте почнемо, наверное, з того, що сьогодні у нас 22 серпня відзначається День екологічного боргу. От як взагалі розуміти цей день і в чому зараз дійсно його актуальність, можливо? Взагалі, День екологічного боргу для кожної країни наступає в різні дні. Кожна країна з різною швидкістю використовує свої природні ресурси. А сьогодні день для всієї планети, загальний день такий, да, боргу. Це означає, що ту кількість ресурсів природних, які відновлює планета за рік, ми вже вичерпали. І після цього дня наша планета вже живе в борг. І зараз вчені підрахували, що для того, щоб ми, людство, жило без впливу на екосистеми і так, щоб планета відновлювалася, взагалі нам потрібна не одна планета, а 1,75 планети Земля нашої. До 2050 року нам вже знадобиться три таких планети. Тобто з кожним роком зростає споживання ресурсів. Угу. Що з цим робити? От як можливо зменшити, чи можливо це взагалі зменшити? Ну, ми повинні зменшувати споживання ресурсів, тому що, по-перше, вони є вичерпними, такими, наприклад, як нафта, вугілля, газ. І до 2060 року, наприклад, нафта, вона скінчиться. В 2012 році вчені про це говорили, був звіт. Природний газ, він скінчиться до 2052 року. Тобто ми повинні використовувати такі джерела енергії, які є нешкідливими для довкілля, і які не вичерпними. Ну от якраз давайте тоді детальніше про це. Ви зараз займаєтеся такою ініціативою, яка буде спонукати міста окремі, ну і взагалом по світу, і в Україні зокрема, переходити на джерела відновлювальної. У мене сьогодні проблема з цим словом. І взагалі у нас, бачите, проблема з такими джерелами енергії, і в мене зі словом проблема. Розкажіть детальніше саме про цю ініціативу. Ініціатива ця, яку підтримує зараз і молодіжний кліматичний рух Fridays for Future, який останні півроку дуже себе проявив, так, і про проблему зміни клімату нарешті говорять так, як потрібно говорити, тому що зараз йде мова про те, що чи ми встигнемо загасити те полум'я, яке є в нашому будинку, так скажімо. Ми просто зараз не звертаємо уваги на це полум'я, да? От, якщо такими простими словами казати. І зараз молодь стала на захист клімату, тому що вони бачать, що їхнє майбутнє під загрозою. Ресурси вичерпуються, клімат змінюється і створює загрозу для їх майбутнього. І тому виникли ці і кліматичні страйки, дуже показово це. І ми бачимо, що глобальне потепління пришвидшилося, льодовики тануть дуже швидко і швидше, ніж прогнозувалося вченими. Ну, тобто це все воно, от така загальна картина, якраз і спрямована на те, щоб наших політиків спонукати до дії. Тому що є міжнародна Паризька кліматична угода, але її не виконують в тому обсязі, який потрібно виконувати. Якщо ми залишаємо так, як все є в Паризькій угоді, то ми рухаємося до потепління не до 2 градусів, як прописано у кліматичній угоді, а до більше, ніж на 3 градуси. Ну, це теж такі прогнози, це оптимістичні. Ну, так, тут треба пояснити, що, можливо, прогноз. Комусь здається, що 2-3 градуси – це не така велика різниця, але насправді йдеться про різницю, яка фактично там означає величезні території, які будуть затоплені, величезні масиви житлової території, люди, тварини. Тобто це доволі серйозна зміна, от навіть пів градуса – це дійсно серйозний показник. Ну і справа в тому, що і політики наші про це ніколи не кажуть. От чому інформації немає у людей? Людей просто немає інформації цієї. Зараз більше інформації, більше цих рухів з'являється. І Extinction Rebellion, наприклад, нещодавно у квітні в цьому році відбулися протести в Англії. Тобто, коли політики не діють, то громадськість починає сама ініціювати зміни.
треба тиснути на них. І от розкажіть саме, який механізм обрали ви. У вас є звернення, наскільки я розумію, зокрема до місцевої влади, правильно? Так, спонукати до того, щоб ми брали наше місто, взяло на себе амбітну ціль і зробило перехід на відновлювані джерела енергії швидше, ніж там, наприклад, це прописується у нашому плані дій сталого розвитку клімату. Там немає чіткої такої цілі перспективної по розвитку відновлюваних джерел енергії. Є ціль по скороченню споживання електроенергії через термомодернізацію будівель, наприклад, але по розвитку відновлюваних джерел енергії там немає цілі. А от скажіть, от саме які це джерела відновлені, що можна, як змінити? І, можливо, практика інших міст порівняно із нашими? Ну, для кожного міста має бути от своя така карта, якби, тих ресурсів відновлюваних, які вони от мають на місцях. Кожного по-своєму. Наприклад, для нашого регіону є актуальним використання сонцю, звичайно, вітра і біомаси. Наприклад, Житомир, він першим став містом кліматичним лідером, який впевнено заявив про те, що вони будуть досягати цього показника 100% відновлюваних джерел до 2050 року. Там у них по-іншому трошки. Ну, презентація цього енергетичного переходу, стратегії Житомирської має бути восени, по-моєму. В цьому році. Тобто це такий важливий документ, який розробляється не дуже швидко, але він буде, от, не буде мати хаотичного характеру якогось, що ми там десь ставимо станції, там десь давайте поставимо. А потрібна стратегія, потрібне планування для того, щоб досягти певних результатів. І як взагалі місцеві політики реагують чи реагують? Ну, ми поки що спілкуємося з громадськістю для того, щоб вони знали про цю проблему, про те, що є можливість такого енергетичного переходу, яку інститут економіки і прогнозування Національної академії наук розробив для України, і є технічні можливості для цього. Тобто для того, щоб люди підтримували це, а потім вже спілкуватися з нашими, з нашою міською владою. Я знаю, що буде у вас захід також, де ви будете розказувати про ці відновлювальні джерела енергії, так, саме миколаївцям доносити також, що це таке. От проанонсуйте трошки, розкажіть, що це, де, коли буде. Ми збираємося проводити захід в будинку офіцерів флота, це на вулиці Артилерійський, ну, Дофі, я думаю, вже всі знають Доф. Так. Там кінопокази проводять дуже часто. І ми нам дали згоду. От, я сподіваюся, що кінопоказ відбудеться фільму, документальний фільм «Стрічка» називається «Завтра». І ми хотіли би перед цим ще таку невеличку лекцію розказати про ініціативу, про глобальне потепління. От. І ще дуже важлива подія буде відбуватися 20 вересня в Києві, буде всеукраїнський марш за клімат. І я теж пропоную, щоб люди приєднувалися до цього маршу. У нас буде організована поїздка, і ви можете теж долучатися до цієї поїздки, до маршу. Тож, долучайтеся, якщо підтримуєте також. Я думаю, ну, миколаївці взагалі як ставляться до таких от питань саме екології? Більшість настроєна, скажімо так, ну, мене це не цікавить. Дуже маленький процент тих, ну, які проти. І приблизно 30% тих, хто за. Ну, так от я можу сказати. Ну, але тут така ситуація, коли оця пасивна більшість, вона фактично теж проти, а просто не так. Знаєте, яскраво це проявляє. Да, і ви знаєте, що проблема в відсутності інформації по даній проблемі. Про те, що от, що нас очікує, якщо ми не будемо робити швидкий енергетичний перехід. От це потрібно людям доносити, просувати, тоді люди почнуть підключатися і теж підтримувати. Ну, людям завжди важко дійсно оцінювати якісь ризики, говорити про якесь майбутнє, якщо особливо йдеться не про них. Тут треба дійсно інформативно. Тому, друзі, не пропускайте ті екологічні події, які відбуваються в місті, можливо, ви дійсно багато чого не знаєте. Якщо я не помиляю, 28 серпня, так? 28 серпня буде зустріч о 19. Долучайтеся о 19 годині, будьте більш інформовані на цю тему, і тоді, я думаю, ви краще будете ставитись до того, що відбувається у нас навкруги. Ну, дякуємо вам. Наталя Рижкова, координаторка ініціативи «Місто Сонця», була сьогодні у нас в гостях.